Вітаю. Останні роки ми чимало чуємо про важливість запровадження енергозберігаючих технологій. Стрімко розвиваються сфери сонячної і вітряної енергетики. Вивчаються потенційні джерела палива навіть на основі пшениці і водоростей. Наша залежність від нафти і вугілля залишається сильною, але поступово слабшає. Якими ж є перспективи України в сфері енергозбереження? Про це сьогодні ми вирішили поміркувати з гостем студії. А це директор Інституту селянства Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Анатолій Морозов. Вітаю вас, пане Анатолію. Дякую. Я знаю, що цією темою ви цікавитесь давно, мабуть, вже й більше 10 років, так? Ну, можливо, і ще раніше. Ну, але інтенсивно ми сьогодні про це почали багато говорити, зокрема, на наших симпозіумах з проблем аграрної історії України, на яких розглядається багато яких аспектів життя суспільства, в тому числі використання традиційних енергоресурсів. Так склалося, що за пару останніх десятиліть доводилось багато подорожувати різними країнами світу. І ви знаєте, скрізь вражало надзвичайно, скажімо так, таке економне, ощадливе відношення до тих ресурсів, які Господь дарував тій чи іншій країні, тій чи іншій нації, і якими люди, що у Фінляндії, наприклад, ну це класична країна, де зразково поставлене користування лісними, зокрема, багатствами. Те саме в Сполучених Штатах, Німеччині, Нідерландах, Бельгії. І ви знаєте, те, що я там бачив, причому це ж багатющі країни, величезними ресурсами. Ті ж Штати мають що нафти, що газу, там що вугілля. Ну, здавалося б, достатньо. Достатньо, але наскільки ощадливо і наскільки розумно підходять люди для того, щоб використовувати те, що природа за допомогою таких таїнств, як сонячне проміння, зерно хлорофілу, щороку відновлює оцю величезну біомасу у виді деревини. І це я ще раз кажу, так це погано контрастує, точніше різко контрастує з тим, як ми, що там говорити, далеко ж не заможні люди. Статистику всі розуміють, який в нас національний дохід на душу населення. Але як ми разом з тим ходимо по грошах, більш того, пускаємо їх на вітер, і ніяких емоцій. І навіть здавалось би зараз, коли йдуть такі приголомшуючі платіжки, як плата за теплопостачання і таке інше, ми дозволяємо собі спалювати обабіч доріг величезну, я ще раз підкреслюю, величезну кількість деревини, тому що не хочемо ретельно підходити до його використання. От знаєте, якщо поспілкуватися з енергетиками, які працюють в цій сфері, то часто можна почути такі зауваження, що ці сучасні технології є надзвичайно дорогими для нас. Тобто, наприклад, щоб встановити вітряк, який буде виробляти електроенергію, потрібно стільки-то тисяч, а інколи і мільйон євро, скажімо. Для того, щоб встановити якусь сучасну котельню, треба стільки-то грошей. Для того, щоб сонячні батареї встановити, наприклад, на дитячому садочку, чи школі, чи ще якійсь установі, треба теж дуже великі фінансові вливання. А що ви могли б їм зауважити на це? Я хочу сказати просту річ. Перше, енергетики у нас – це сьогодні люди з трішки викривленим світоглядом. Вони, скажімо так, розбаловані своїм монопольним становищем на ринку. І якщо хочете,
я не хочу звинувачити там когось, але майже на підсвідомо намагаюся доводити, що лише оце, що вони роблять, і це, що вони знають, оце єдино вірно, правильно, і таке інше, і таке інше. У нас, до речі, в Україні створена дуже потужна в Підботіо на Запоріжжі станція, яка дуже ефективно використовує енергію, скажімо, вітрову. І вона в значній мірі вирішує питання в енергозабезпеченні регіону. Да, фотоелементи – це ще річ доволі складна. Точніше, не так складна, як коштовна. Але ж ідуть на це люди. Але я не хочу зараз такі питання дуже високих технологій зачіпати. Я хочу звернутися до того, що буквально лежить у нас під ногами. Простий приклад. Дивіться, буре вугілля. Воно ж знайоме було нам з давніх давен. Але використовували ми його по-господарськи? Ні. І мерзли наші селяни, мерзли наші робітники в своїх малоотоплювальних оселях. Я пам'ятаю, як після війни, живучи свого дідуся, далеко, як на ті часи не самої бідної людини, доводилось топити і лушпинням з насіння, і кукурудзяними, українськими залишками, початками там, чи що, качанами. От. Пеньки навіть в лісі корчували батько з дідом, і це ж колосально важка робота була, бо нічим топить було. А потім привезли устаткування Ватутінського буровугільного комплексу. І з того бурого вугілля, яке ніхто його толком не розглядав, як паливо. Ну, знали, що щось можна там таке. Побудували брикетну фабрику. І, слава Богу, на нашій Черкащині люди вперше за багато років, вже в кінці 50-х років, отримали змогу відносно нормально отоплювати свої помешкання. А до цього знали, але не використовували. А щодо, візьміть деревину. Ви знаєте, в мене серце кров'ю обливається, бачачи таке нехлюйство, як оце. Щороку природа відтворює нові зарослі, швидко ростучих порід дерева, в тому числі клену американського. Вздовж доріг. От коли їдеш від Шполи до Мокрої Калигірки, там просто джунглі зліва і справа на багато кілометрів. Стоїть воно висотою метрів по 3-4, доволі товсті пагани і широко. Вони постоять, потім туди витрачають великі гроші, заганяють туди спеціальну техніку або людей з сокирами. Вони це вироблюють, а потім з успіхом спалюють. Таке бачив нещодавно під Звенигородкою, наприклад, наводять люди порядок там і так далі. І все це палиться під відкритим небом. А разом з тим, в такій заможній країні, як Нідерланди, в мене є там знайома родина, я доволі регулярно буваю в цій сім'ї, люди відносно заможні. В них підлога з електропідогрівом. Вони за рахунок цього опалюють триповерховий будиночок. Але вони подумали, в них є парк, невеличкий лісочок, там 3 десь сотки. Але деревина є, вони опалюють. Вони купили собі буржуйку. В будинку стоїть камін класичний. Вони закрили камін мармуровою дошкою, зробили там отвір такий невеликий і поставили, я жартома це називав буржуйкою. Невеличку пічечку таку. Пічка круглої форми, як невеличка бочка, але безумовно на новій технології з товстого чавуна. І закрита чудовою декоративною решіткою.
І от кожного вечора сім'я збирається дивитись телевізор і топить цю пічку. Топити камін, воно ні до чого, тільки буде вихвачувати. А так розігрівається ця бочечка, воно дає тепло на цей хол їхній, а далі тепло пішло і на другий поверх, і на третій поверх. І вони завдяки цьому відключають обігрів підлоги. Я питав, а що це вам дає? Чи не морока? Да, а топиться це ж всіми тими відходами із саду і лісочка. І не просто якимись великими, де там, ну, чурбаками. А стоїть в них придбана невеличка машинка, ну така, як ото старі стиральні машини, от кругленька. Як дробилочка така, так? Да. Ну, кожну ось таку гілочку раз туди. Воно дає, ну, скажімо, таку тоненьку щепу. Вони її віддають сусіду спочатку, бо в нього ще є й брикетувальна машинка. І викидає такі брикетики, типу, ну, як там концентрати гороху там, чи кашу, то продають, як пачечка масла. От. І вони ними топлять. І я, до речі, ішовши сюди, бачив уже, вийшов в інтернет, у нас є великий вибір уже машини, в середньому отаких щодо подріблення, десь 3 тисячі гривень пропонують. Правда, от щодо прикетування чомусь немає. Не знаю. Але, мабуть, це знов-таки, ну, таке питання часу. От ви розказуєте, я думаю, що і в Україні такі і я прошу, да, одне зауваження. Я кажу, а що це вам дало? А каже, за минулий рік ми десь 2300 євро зекономили. Ну, хоч і великі там зарплати, ну, це 2300, це невеличка, але все-таки місячна зарплата. От. 2300 євро. А при наших зараз цінах на енергоресурси, на газ і так далі, і то, що кажуть, це ви щось там ще мало платите і так далі, то це ж взагалі знахідка. І ви розумієте, не, навіть суто естетично. Люди сидять, теплий вогник, дуже красива це оформлена вся ця пічечка, вони дивляться телевізор, якось, ну, воно живий вогонь тягне просто людей до спілкування, от родина збирається там. Анатолій Георгійович, колись, може, років 10-15 тому, коли активно туризм почав розвиватися і українці почали більше їздити за кордон, то дивувались, наприклад, як в Німеччині ощадливо кожна родина ставиться до води, до електроенергії, що там дуже лімітовано, вони, причому самі собі встановлюють ці ліміти, відкрили воду, швиденько помили, ванну не приймають, приймають душ. Ми тоді дивувались і думали, що це таке? В такій багатій країні. А зараз, країні, будь ласка, душова кабінка, вона практично витіснила. А пройшли роки, і всі, да, українці почали теж вчитися економити. То я думаю, що і до цих технологій, ну, будемо, дай Господи, щоб доходити, це стало швидше. І я хочу сказати, що от відношення до раціонального використання деревини, воно ж характерно для всього світу. От в Сполучених Штатах. Я декілька разів був там в такому штаті, як Вісконсин. Десь місцевість схожа з нашою. Є, ну, це недаремно цей штат називають ще Дайрленд, тобто молочний край. Тобто там дуже тваринництво розвинуто. Тобто це не голі ліси. Але, будь ласка, там стоять колективні невеличкі котельні. Ну, окремо, взагалі-то фермери живуть на окремих своїх ділянці, але в деяких випадках з'їжджаються, так би мовити, невеликий хуторець. Посередині стоїть невеличкий котел. От, ну, так, якби по груди людині десь 1.50 м. З метр шириною, розведені труби з нього. І вони кидають туди все, що завгодно, в ту топку. 5 родин, кожні 2 години одна родина по графіку закидає і переочищають
і лісочки, і узбіччя доріг, і всяке ну, засохше дерево, сучки, там, обрізку. Ну, дерево – це жива, живий організм. Кожного року воно є багато того, що відмирає. А в нас особливо, слухайте, я коли дивлюсь на наші ліси, з одного боку, лісники дуже інтенсивно зараз взялися до того, щоб, скажімо, як вони кажуть, за зарубки санітарного уходу. Але якщо так говорити, то мабуть, наші ліси вразила якась чума, бо я кажу, що от техніка сучасна, вона багато чого дає. Коли з допомогою карт Google дивиться на наші ліси, то вони ну, навіть такі масиви, як Холодноярські ліси, Лебединські ліси, та вони ну, на третину, бачиш, свіжі порубки, але ж при цьому хватають, як правило, лише ділову деревину. Ну, про карпатські ліси ми взагалі не будемо сьогодні згадувати, це окрема така тема. Всім уже просто набридло навіть про це говорити. Місцеві жителі, да, купують, але знову ж вони намагаються взяти полуторку, дубець. А всякі гілки і таке інше, хоч це по масі далеко не мало. От. Просто кидається, воно перегниває. Ну, теж якась від це є користь, але ж скільки просто гине. От якщо будете в Холодному Яру, то біля Гайдамацького ставу піднятися вгору, там трішки от ставу, де колиба зараз стоїть, ну там біля сотні дерев повалених. Лежать, гниють, і нікому нема ніякого діла. Що це ж які гроші пропадають? Це скільки електроенергії пропадає? Я вибачаюсь, теплової енергії пропадає. Його ж доволі легко туди стрелювати. Не пройде трактор. Бога ради, в наші в 90-х роках місцеві лісники широко використовували коней. І з великим успіхом це робили. І за їх допомогою тролювали з таких місцин, де, здавалось би, ну дійсно трактор не підійде. До речі, ось кінь – це так, ну це з якоїсь дурноверхої команди згори на початку, вінше в кінці 60-х років почали виводити коней із наших господарств. Ви подивіться, скільки коней в невеличкій Голландії. Здавалось би, крихітна країна. Все заселене. Але ж коней, ну, якщо, ну, я маю на увазі, ну, великих міст немає, але оці невеличкі поселення, в яких живе більшість населення, якщо, ну, не брати там Амстердам, Роттердам, от, то мало не в кожному другому, якщо там соток 15 є, там стоїть коник, до якого дуже відносяться так ретельно. До речі, Голландія чи Королівство Нідерланди має, можливо, це єдина країна, яка має партію тварин в парламенті. От на виборах цього року вона пройшла, це не екологи. Екологи зелені то окремо, а партія, яка ставить своєю метою захищати право не лише, скажімо, рослин, а й тварин на достойне існування. А візьміть у нас, знову ж таки, я повертаюсь до деревини. Я страшенно люблю мандрувати Черкащиною. Хоч поїздив по світу багато, ну, можливо, і через це, але змусьте ви мене на якийсь там курорт, на якісь вагами, то я скажу, якщо сильно вже багато доплатите, то я туди поїду. А так, спаси Господи, в нас такий прекрасний край. Я, починаючи з 68-го року, сходив пішки від Холодного Яру до Умані, до Білої Церкви по Росії, і тільки отримував насолоду від спілкування з милою, затишною, лагідною природою. Ти йдеш, ти нікуди не поспішаючиш, ти бачите, який чарівний наш край, коли сходить сонце, коли воно сідає, коли ти в полудень відпочиваєш біля якогось струмочка. І от один з моїх улюблених маршрутів – це по Смілянщині, отут Нечаївка, Гуляй, Городок, Бузуків. Це поряд із Черкасами. Боже мій, скільки там пропадає деревини.
В кінці 40-х, 50-х роках був такий бум, коли заліснювали все. І невдоби, і садили садки фруктові. І от оці садки фруктові, для чого далеко? Ось Чубіївка, де славнозвісний Онуфринський монастир. Та там же поряд, скільки тої засохлої деревини, вона перегниває, перетрухлявіє. Да, старенькі люди, їм не можна туди поїхати, щось там випиляти, якось підготувати це до спалення. Але ж ми сьогодні робимо великі сільські громади. І от я ще раз кажу, що в нас зараз продаються вже установки, які я бачив, середня вартість десь 3 тисячі гривень. Тобто для сільської громади це ж невеликі. І маючи для сільської громади переробляти навіть на щепу, а вже щепу ми можна топити. І доволі успішно, навіть без брикетувальної машини. І візьмемо ж таке, дивіться. Яка демографічна ситуація зараз в країні? У нас все більше пенсіонерів. Тобто людей, які не поспішають кудись, в яких спокійний, розмірений спосіб життя. Я багато років господарював в селі, я знаю, як це чудово, коли ти не поспішаєш, і ти можеш робити любу роботу, але без поспіху. Чому ми так взялися за газ там і так далі, так далі, так далі. Атомну енергетику, до речі, не можемо Чому? Розвивати. Тому що треба було і дома людині все зробити, бігти на роботу в колгосп, потім прибігти ще за коровою, за свиньми, походити. Тобто для економії часу, фактично. Коли там було вже ту грубку вибрати, коли протопити. Але зараз, коли все ж таки все більше людей в нас того віку, які вже відійшли від активної роботи, скажімо так, на підприємство аграрного чи промислового профілю, то чому я з дитинства знаю цю роботу і мені настільки приємно було, що прийти додому. Ага, ось ти запалив пічку, пішов, живий вогонь, поставив там картопельку, ти підкидаєш. Ти якось відчуваєш смак життя, смак природи, але не сидиш спиною, коли гарячої батареї. Оце все саме краще. Але від лірики, то можна ж перейти, ще раз кажу, що це величезна економія. І навіть ті приклади країн розвинутих, які ви сьогодні наводили, доводять, Олена, що це вигідно. Сполучені Штати. Знову я вже один приклад привів по фермерах. Я відвідував там велике мебльове виробництво. До речі, американці, вони такі, чудні люди. В чомусь вони економлять, а в чомусь не надзвичайно так ото. Нерозбірливо. Нерозбірливо. Я був колись в ресторані Мінеаполісі, отакий стіл стоїть, заставили стільки всяких кетчупів, там соусів і так далі. Ми поїли, підходить офіціантка, і все це, по пів літра кетчупа, по пів літра соусу, мішки викидає і все. Але от взяти базові речі, оті ж енергоресурси, мебльове виробництво, невеличкий ангар, стоїть піч, така метрів 5 висотою, метрів 5 шириною, зверху завантажується. Мостовий кран, ходить по ньому тележечка, сюди заїжджають самосвали, всякий непотріб, який тільки горить, звалюють. Автоматично температура впала, тележечка йде, грейпером захватила, кинула туди, бо їй датчик дав команду. Мало, вона ще кинула. І, будь ласка, при їхніх можливостях, але вони палять туди все, що горить, що дає можливість утилізувати енергію сонця, енергію, так би мовити, через деревину, в теплу енергію, яка потрібна для людей. А ми – ні. Ми сильно заможні. Ми сильно багаті. Нам це якось, бачите, підкинути пічечку лишній раз, формувати ті брикети. Нам це не личить.
Хоча ще раз кажу, що сьогодні кожна сільська громада цілком змогла б організувати підготовку отої деревини, яка просто сьогодні гине. Анатолій Георгійович, вже вичерпався час нашої розмови. Я дякую, що ви сьогодні прийшли поділитися своїми міркуваннями, враженнями від поїздок, якимсь досвідом. І я думаю, що знов-таки це питання часу, ми до цього все одно дійдемо, але шкода, що ми цей час втрачаємо. Ми надто довго розкачуємося. І ви знаєте, мені прийшла на пам'ять дуже цікаве польське прислів'я. От. Ну, можливо, ви знайдете його дещо не гречним, але воно є в нашій класичній літературі. Михайло Петрович Старицького його не наводить. То такий ретельний поляк казав: то не штука забить скрюка, а то штука новень свіжа, голим дупом забить їжа. От я маю на увазі, що в складних умовах треба намагатися шукати такі рішення, які б могли, ну, хоч трішки поліпшити наше становище. А наша народна традиція, до речі, це доводить. Ми колись в печах топили все, що можна було, і виходили навіть самі складні часи із нелегкого становища. Дякую вам за розмову, і вам, шановні телеглядачі, дякую, що цей час ви провели разом з нами. До зустрічі в ефірі.